Українські боксери увійшли до топ-10 боксерів світу за версією World Boxing News. Василь Ломаченко посів другу сходинку рейтингу, яку продовжує утримувати вже тривалий час. Також до списку потрапив і Олександр Усик. Раніше він посідав 15-те місце, але після бою з латвійцем Майрісом Брєдісом піднявся на 5 сходинок і нині закриває першу десятку рейтингу. При цьому лідером списку залишається чемпіон світу у середній вазі за версіями WBA та WBC Геннадій Головкін. Головкін з Казахстану. Раніше Василя Ломаченка визнали найкращим боксером світу у 2017 році за версією американського телеканалу HBO. Там вважають, що українець володіє найчистішою технікою в спорті. Також наразі визначається місце проведення наступного поєдинку Усика з Муратом Гасієвим. На місце проведення бою світової боксерської суперсерії претендують Україна, Саудівська Аравія та Росія.